Jesus. Cadê o esquerdo? У тебя на Фейсбуке Ика? Чё? Тихо. А тут все очень прекрасно. Все записую. Короче, кроме модели, нічого красивого я не бачу. О, щит. Вона чудова. І ще ж крупний план, курва, стоїть. А що ти так, тобі так весело? Yeah. Ну що, подобається малюк? Так. Yeah.